Вітаю! Я Тетяна Онищенко, адвокат, радник практики земельного та аграрного права юридичної фірми «Тотум». Право власності, у тому числі на землю, завжди обмежується певними правомочностями. Саме про них далі і поговоримо. Так якими ж правами володіє власник земельної ділянки? В першу чергу мова йде про реалізацію тріади правомочностей – право користування, володіння та розпорядження. Закон стверджує, що власник земельної ділянки має право відчужувати земельну ділянку, передавати її в оренду, заставу, спадщину, довірчу власність. Наступним правом, воно є похідне від первинного, є право самостійно господарювати на землі. Однак в суворому дотриманні вимог чинного законодавства, оскільки не забуваємо, що ваші права закінчуються там, де починаються права третіх осіб. Третім правом варто виділити право на плоди. Тобто ви володієте власністю на посіви, насадження сільськогосподарських та інших культур, на вироблену продукцію. Ще одним правом варто визнати використання у встановленому порядку корисних властивостей землі, зокрема корисних копалин, однак у суровому дотриманні з законодавством про надра. Ще одним правом варто назвати право на відшкодування збитків у випадках, передбачених законом. Однак важливим аспектом є те, що не ви є винуватцем даних порушень. І останнім загальним правом, варто виділити право споруджувати жилі будинки, виробничі та інші будівлі і споруди. Однак, знову ж таки, у даному випадку це право не є абсолютним, оскільки існують випадки заборони на спорудження та інших будівель, тому важливим є дотримання всіх вимог містобудівної документації. Власність зобов'язує, у зв'язку з чим Земельний кодекс визначає поряд з правами власників земельних ділянок ще й ряд обов'язків. Зокрема, в першу чергу ми говоримо про обов'язок використовувати земельну ділянку за їх цільовим призначенням. У противному випадку може настати відповідальність, зокрема, за використання земельної ділянки за нецільовим призначенням, може настати відповідальність у вигляді примусового припинення права власності на таку земельну ділянку, зокрема, права власності. Звертаю увагу, що відповідальність настає саме за використання ділянки не за цільовим призначенням, тобто за активну дію. У випадку ж бездіяльності, зокрема, невикористання земельної ділянки, відповідальність не настає. Крім випадку, якщо мова йде про засмічення земельної ділянки, засіяння земельної ділянки, наприклад, карантинними культурами, які шкодять довкіллю. В такому випадку, звичайно, відповідальність буде. Такий обов'язок так само встановлюється, зокрема, додержання вимог законодавства про охорону довкілля. Наступним обов'язком є своєчасна сплата земельного податку. Дане питання регулюється податковим кодексом, де чітко встановлюється, за які земельні ділянки передбачена оплата і скільки, яка ставка, за які земельні ділянки оподаткування не відбувається. Ще одним обов'язком землекористувача і землевласника є дотримання правил добросусідства. Я нагадую, що ваші права закінчуються там, де починаються права третіх осіб. Наступним обов'язком є зберігання корисних властивостей землі. Не виснажуйте родючий шар ґрунту. Здійснюйте сіви зміни. Для цього необхідно розробляти відповідні проекти землеустрою. Ще одним обов'язком є звітування про стан і використання земель у порядку, встановленому законом, оскільки так чи інакше моніторинг використання земель Держгеокадастром і органами статистики відбувається. Обов'язок зберігати геодезичні знаки, протиерозійні споруди, мережі зрошувальних та осушувальних систем. Мова йде про те, що при формуванні земельної ділянки встановлюються чіткі межі. Таким чином вони вам передаються на зберігання і ви зобов'язані їх зберігати до завершення етапу існування земельної ділянки як об'єкту цивільних прав. Ще одним основним обов'язком є приведення земельної ділянки у попередній стан у випадку порушення ними режиму їхнього використання.
це зрозумілий обов'язок, і він виникає у зв'язку з тим, що безхазяйне, безгосподарське використання земельної ділянки може призвести до негативних наслідків, які можуть як негативно вплинути на саму земельну ділянку, так і на довколишнє середовище. Пам'ятайте, що будь-яка господарська діяльність має здійснюватись в межах прав та обов'язків землевласників. З вами була Тетяна Онищенко.